Ось так випробовує власноруч створений багі запоріжець Віталій Грицай. Каже, автомобіль, якому дав назву «Алігатор», незабаром поїде на фронт. Втім, попередньо машину тестує. Для того, щоб удосконалити, щось переробити, провести іспит на максимальних якихось нагрузках і тому подібне. Без цього ми машини не віддаємо. Авто для військових повинне бути в першу чергу надійне та просте в експлуатації, каже Віталій. Тож при збірці цього багі намагався дотриматися саме цих критеріїв. Працював над чотирьохколісним у власному гаражі понад місяць. В інтернеті немає креслень, немає достовірної інформації, нічого в інтернеті немає. Ці креслення я не знаю. То це все з голови, це путем, скажімо так, якогось підбору, путем якогось експериментів. Це така машина, яка, як я вже раніше казав, вона швидко маневрена, не потребує якихось там дополнительних розходів, які там ведуться в джипах якихось там. Так вона більш-менш проста в використанні. Максимальна швидкість цього багі – 130 км на годину, каже Віталій. Працює він на дизелі. Розхід палива десь 5-6 літрів на 100 км в час. Колісо «Польська наварка» – це офроуд болотяна, яка має проходити по всім там поганим дорогам. Підвіска саморобна, причажна. Проходимість не дуже висока. Вона проходить, перепригує. Ця на чотирьох розрахована, а так, ну, чоловік шість, мабуть, поміститься. Віталій Грицай каже, почав збирати багі для військових після початку повномасштабної війни і вже відправив на Запорізький та Донецький напрямки три такі автівки. Кошти на їх створення донатять небайдужі люди, зазначає чоловік. За словами Віталія, застосування багі на війні різноманітне. Все залежить від того, що треба з нею зробити. Хлопці тягають там, буває, що скидували відео, 200 тягали, бо вона поламалася по полю. Другі там, я зробив причіп, вони грузять бочку кубову і тушать там посадки після обстрілів. Евакуовують людей, підвозять боєкомплекти, підвозять харчі, продукти питання, там, підвозять воду. За словами Віталія Грицая, алігатора відправлять бійцям на запорізький напрямок вже цього тижня. Дар'я Пасічник, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.